дуже важливе і проблемне питання в цілому для міста Павлограда. Ми приймаємо, можна сказати, радикальні рішення. Ми передбачаємо в бюджеті 2019 року виділення коштів для наших бюджетних організацій і маємо амбітні такі плани вирішити проблеми бюджетних організацій. Я маю на увазі це соціальні об'єкти, перш за все лікарні, дитячі садки, школи, щоб в слідуючому році повністю вирішити питання вийти з централізованого опалення і перейти на автономне опалення цих бюджетних організацій. По багатоповерховим будинкам іде поетапний перехід на автономне опалення. Я звертаюсь до жителів міста. Це не значить, що не потрібно сплачувати за тепло, якщо ми маємо такі плани перейти на автономне опалення. Тому що якщо перестати доплачувати, буде ситуація така, яка склалася на сьогоднішній день. Ми готові допомагати населенню, і в цьому році у нас вже є практика вирішення такої проблеми. В цьому році майже надано майже 100 пільговим категоріям абонентам фінансова підтримка в повному обсязі, а це виділення, я ще раз звертаю,